плюс 7. У рядах зелених беретів – поповнення, що очікує на новобранців. Гарячий вечір на вулиці Пилипа Орлика. Горіло одразу декілька квартир. Чи є постраждалі? Операція «Декларація». Наскільки складно обрати дитячого терапевта? Експеримент програми. Книжковий Маріуполь. Що і де читають містяни? Вітаю вас у студії Максим Грабовський. Ви дивитесь інформаційну програму «Дзеркало». Далі докладніше про останні події. Із забороненої зброї по всіх фронтах. Бойовики продовжують ігнорувати Мінські угоди. За минулу добу у штабі АТО нарахували 30 обстрілів. Зокрема, під дію 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї потрапили наші укріплення поблизу Талаківки. Також гранатомети різних систем та стрілецьку зброю окупанти застосували по оборонцях Авдіївки, шахти Бутівка, Мар'їнки та Водяного. Великокаліберні кулемети під Павлополем, Гнутовим, Красногорівкою та Широкиним, а стрілецьку зброю неподалік Кам'янки. Крім цього, по українських позиціях в районі Павлополя та Новотроїцького вівся снайперський вогонь. Унаслідок ворожих обстрілів жоден український воїн не постраждав. Дослужився. На лінії зіткнення військові затримали колишнього бойовика так званої ДНР. За попередніми даними, до лав незаконних збройних формувань 37-річний чоловік вступив у 2015 році. Спочатку служив на посаді механіка-водія багатоцільового транспортера вогнеметного взводу під Маріуполем, а потім перевівся в так званий 11-й мотострілковий полк. Пішов працювати на частну фірму монтажником. Другий раз приїхав з Севастополя, з заробіток. Кидають там, і на деньги кидають, і так. Вот. Вернувся назад. Хотів поїхати попробувати ще раз, щось не срослось. Опять пішов в воєнкомат, попав в 11-й полк. Механік-водитель, зарплата 15 тисяч. У Донецькому прикордонному загоні – поповнення. Сьогодні зелені берети одягнули ще 7 маріупольців. Де і як нестимуть службу? З урочистої присяги повернулася і наша знімальна група. На очах сльози, у серці гордість. Людмила Дмитрівна пишається вибором сина. Тепер він захищатиме кордони своєї країни. Это очень тревожно для меня. Он сам принял это решение, он сам захотел сюда прийти. Ну, я приняла то, что приняла. Я думаю, что все у него будет хорошо. И он на это надеется еще и в академию идти. И хочет как бы свою жизнь продолжить именно военным. Сам Антон у своєму виборі не сумнівався жодної хвилини. Хлопець впевнений, найголовніше у житті – бути корисним для своєї батьківщини. З гордістю приймав. Що в Донецькому прикордонному загоні приймає військову присягу, що став нарешті повноцінним прикордонником. Захищатимуть український кордон не тільки чоловіки. Серед зелених беретів є й представниці прекрасної статі. Юлія вирішила продовжити сімейну справу. Її батьки теж військові. Я просто не можу і не хочу бути осторонь. Я хочу бути корисною для свого міста та своєї держави. Ви знаєте, зовнішність оманлива. За такою маленькою дівчинкою скривається дуже сильна і амбіційна дівчина. Передати власний досвід новому поколінню готові й старші побратими. Олександр служить вже 15 років та знає, які риси допоможуть новобранцям стати справжніми прикордонниками. В першу чергу сумління в навчанні, вчитися їм ще дуже багато. Вчитися важко, тим більше знаходяться в бойовому прикордонному загоні. Натхнень, зусиль, впевненості і саме основне бажання. Максим Грабовський, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».
Вечірній переполох у центральному районі. Місце дії – вулиця Пилипа Орлика. На балконі однієї з багатоповерхівок зайнялась пожежа. З 7-го поверху вогонь почав підійматися вище. Поки пожежники намагалися ліквідувати загоряння, троє мешканців будинку надихались чадним газом. Їм знадобилася допомога медиків. За даними рятувальників, з початку квітня це вже 43-та пожежа, яка сталася через ігнорування правил безпеки. Было большое количество звонков о том, что горит балкон, горит квартира. По прибытию было сообщено, что горит балкон на 7-м этаже. Пламя начинает распространяться как в саму квартиру, так и на соседний балкон, так и на вышестоящий балкон. Причина, как всегда, банальная. Максимальное количество горючих вещей. Все, что можно, сложено было на балконе, дальше некуда. Підписання декларацій з лікарем – топ-тема, яку маріупольці обговорюють у транспорті, вдома та на роботі. Хтось за реформу, хтось проти. Як система працює на практиці та наскільки складно обрати дитячого педіатра, на собі перевірила Яна Миронченко. Які документи потрібні, аби підписати декларацію з педіатром? Телефонуємо до реєстратури. Свідчення про народження дитинка і інфекційний номер. Далі йдемо до Центру первинної медико-санітарної допомоги. Я вирішила підписати декларацію зі своїм дільничим педіатром. Доброго дня. Підкажіть мені, будь ласка, я би хотіла підписати декларацію з педіатром. Що мені для цього потрібно і куди мені йти? Пожалуйста, підіймайтесь, второй этаж, 38 кабінет. Корольова Тетяна Олександровна і її участкова медсестра Марія Володимирівна. Оскільки з педіатром ми знайомі, дорогу вже знаю. Йдемо до лікаря. Дуже зручно, що підписати декларацію можливо практично без черги. Адже поки лікар веде прийом, медична сестра заповнює всі дані. При собі обов'язково мати мобільний телефон, щоб отримати код авторизації. Знаєте, все успішно. Ця процедура займає всього 5 хвилин. У кабінеті є комп'ютер, підключений до інтернету, та принтер. Так, а ось тут прізвище ім'я по батькові. Прізвище, да, підписали і все. Тетяна Корольова – один із найзатребуваніших педіатрів у цій амбулаторії. Приймає дітей не тільки з її дільниці, а й із сусідніх. Каже, поки що жодному не відмовила. Ну, звісно, всі, хто приходять наші, всіх беремо собі. А далі життя покаже. На дільниці у цих педіатрів майже 700 маленьких пацієнтів. Але підписувати декларацію поспішають поки що не всі. Проте система вже працює. От вже 161 декларація. Вже за недільку ми вже набрали собі стільки людей. Підписати декларацію батьки можуть з будь-яким педіатром, незалежно від прописки або місця проживання. Проте самі лікарі наголошують – краще обирати у своєму районі. Адже у разі гострої необхідності лікар швидше зможе прийти за викликом. Яна Миронченко, Олексій Клименко. Інформаційна програма «Дзеркало». Програми соціально-економічного розвитку, доступний Маріуполь, соціальна допомога громадянам та низка земельних питань. Всього напередодні пленарного засідання члени Координаційної ради розглянули понад 100 пунктів. Мала зала адміністративної будівлі міськради. На порядку денному 188 питань. Перші 55 члени Координаційної ради пропустили. Почали з земельного блоку. У центрі уваги – іржавий кіоск на вулиці Пилипа Орлика. Його хочуть прибрати, а ось власник запевняє – незабаром тут продаватимуть молочну продукцію, а зовнішній вигляд змінять. Я його з удовольствием приміняю, щоб дати можливість. Не дивлячись на те, що апеляційний суд підприємець виграв, щодо таких конструкцій депутати налаштовані категорично. Ми договорились, що дійснюємо все по договору, по закону. Ви ставите спочатку, ігноруючи все, а потім узаконюєте. І потім сюди приходите і говорите, це старий об'єкт. Тему законності продовжили мафами та білбордами. Деколи і як їх встановлювати або демонтувати, повинні стежити керівники районів. Ваша пряма задача – контролювати, де мафи з'являються і борди з'являються. І підприємці не рекомендую просто в цю гру грати. Просто не рекомендую. Узаконювати через якихось непонятних юридичних компаній, нотаріусів і так далі. Ну, на ваше хитросплетення ми знайдемо собственні реальні рішення, законні рішення. Остаточні рішення щодо всіх питань порядку денного депутати приймуть 25 квітня на черговій сесії міської ради. Валерія Семічихіна, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало».
Вони саджають город, ризикуючи життям. Велика родина Головіних із прифронтового селища Пищевик не раз потрапляла під обстріли у власному будинку. Роботи немає, купити продукти в селі неможливо. Магазини закриті, аптека і школа теж. Як виживають в ізоляції, бачили наші журналісти. А от КПП в нас на той вулиці. Пункт в'їзду-виїзду видно просто зі Світланиного двору. Село Пищевик на лінії розмежування, тому половина місцевих жителів його покинула. Тут у нас на вулиці 5 домів всього жилих. А вон тут дом горів повністю. Туди впала міна, там цілу ніч горіла. Снаряди розривалися й під вікнами будинку, в якому живуть Головіни. Ми були на городі, а туди біжали, а здесь везде сипали стекла. Ми отут лягли, стекла і отакі осколки були железні. По всьому двору лежали. Зруйновані стіни залатали, вікна засклили, але сім'я живе в постійному страху. Вибухи лунають за цією посадкою. То там взорветься щось, то там. Це ж постійно одно і те ж. Земля дрожить. Найбільше боюсь, щоб сім'єю нічого не було. Від безвиході діти й онуки Світлани знову йдуть працювати на город. Зараз посадимо, а будемо зимою кушати. Вирощений врожай – підтримка для великої родини. Завод же взагалі не працює на 2/3 і нічого не платить навіть взагалі. Так і живемо на дитячій, там де-небудь на підробітки йти. У Пищевику немає магазинів, аптек, школи і дитячого садка. Кілька десятків жителів, що лишилися тут, в ізоляції. Хліба нету, Павла поїздив в магазини, або ж Палаковку Внутова. Так от, або діти привозять продукти. Гуманітарні набори штабу Ріната Ахметова – єдиний порятунок. Тепер велика родина не турбується про запас продуктів. У мене пенсія взагалі маленька, дід пенсію не отримує взагалі. Благодарімо Ріната Ахметова, що нам допомогу дає. Дуже благодарна, спасибо огромне. Що дає вижити. Мені і дитинку важлива і потрібна ця допомога, дуже благодарна за неї. Якби той же сахар, та ж мука, масло, нам це в допомогу дуже добре. Бо цього нам дуже велике спасибо Ринату Леонідовичу. Попри труднощі, люди не покидають рідного села і дуже чекають миру. Щоб не було війни і везде був мир. І всі дружили. Яна Миронченко, Євген Якунін. Інформаційна програма «Дзеркало». Романи, детективи, фентезі, поеми. 23 квітня – Всесвітній день книги та авторського права. Що читають та які книги обирають сучасні маріупольці – електронні чи паперові? Питанням зацікавилася Валерія Семічихіна. Електронні чи паперові? Які книги читати – кожен обирає сам. Пані Ліна приїжджає до бібліотеки Короленка з Лівобережного району. Каже, не дивлячись на технічний прогрес, віддає перевагу звичайним книгам. У мене є електронна книга, я її теж періодично читаю. Ну, як би, мабуть, з дитинства залишилося бажання підтримати книгу в руках, полистати странички, запах от цей от книжний. Це просто для удовольствия. На боці паперових видань і студентка Марія. Вважає, електронні носії шкодять здоров'ю. В електронному варіанті не дуже удобно читати, особливо по вечорам, коли просто зріння ухудшається із-за читання таких книг електронних. Щоб заохочувати маріупольців до читання, у бібліотеці створили спеціальні плакати. На них читачі записують книги, які радять почитати іншим. Валерія залишила напис про фентезі, яке її вразило. Летом я прочитала про падшего ангела, который его изгнали с небес, его подставили, и он ослеп. Но благодаря одной девушке он нашел путь. У бібліотеці кажуть, до них приходять люди різні за віком і соціальним статусом. Особливо бібліотекарів вражає молодь, яка почала читати серйозні твори поза межами шкільної програми. Читають психологію. Например, очень популярен среди молодежи популярные книги Карнеги. Также берут Ницше по философии. И что особенно хочется заметить, что они ее берут не для учебы, а просто для себя, для саморазвития. Наприклад, тільки у бібліотеці імені Короленка у абонементському відділі за останній місяць видали 4000 книг. Валерія Семічихіна, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало». З
Завершилися матчі 28-го туру чемпіонату України з футболу. Маріуполь у гостях програв клубу «Зоря» 1-3. У турнірній таблиці наша команда на 5-му місці. На цих вихідних маріупольці зустрічали кубки Ліги чемпіонів. Їх привезли на театральну площу. Сфотографуватись із головним футбольним трофеєм Європи прийшли сотні людей. Неділя, театральна площа. Сотні маріупольців в очікуванні презентації кубків Ліги чемпіонів серед чоловічих та жіночих команд. Вон в Іспанії, в Германії було, там ще класно, супер. Хочемо дуже побачити кубок Ліги чемпіонів і з ним сфотографуватися. Проте через монтаж сцени подія затримується. Але маріупольці готові годинами очікувати на появу кубків. До вечора, мабуть, поки не увижу, не прикажу, тут не сфоткаюсь, нікуди не пойду. Нічого страшного, подожду. Головне кубок посмотреть, это, другой возможности ж не получится посмотреть. Маріуполь лікує! Встрічаємо кубки Ліги чемпіонів! Із годинним запізненням під овації маріупольців кубки виносять на сцену та встановлюють на постаменти. Звісно ж, це мечта будь-якого мальчишки, будь-якого болельщика – побачити і прикоснутися до найголовнішим трофеєм футболу в Європі. Я дуже хочу, щоб саме в Маріуполі, благодаря таким праздникам, з'являлися майбутні зірки українського футболу. Право відкрити фотосесію надали переможцеві змагань із дворового футболу команді «Сартана». Підняли кубок над головою і маріупольчанки, які цього ж дня у чемпіонаті України серед команд першої ліги обіграли суперниць із рахунком 3-0. Наша команда привезе такий кубок в Маріуполь, і тут буде написано «Маріупольчанка». Доторкнулися до головного футбольного трофея і уболівальники. Дуже велика честь, вообще переполняет радость такая. Это кубок, до которого дотрагивались такие звезды нашей величины. Это большущее дело для всей Украины, для нас. Маріуполь второй город после Киева, который посмотрит кубок. Кубки Ліги чемпіонів покажуть у 6 містах України. Сьогодні їх побачили у Дніпрі. Борис Яковенко, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало». Це була остання інформація на сьогодні. Бережіть одне одного та дбайте про близьких.